Тож ще раз наголошення на те, що слід знати свій гормональний паспорт. Це особливо важливо для українців, бо ми розуміємо, що через стрес, який ми відчуваємо щодня, в нас змінюється рівень кортизолу, це впливає на рівень гормонів молодості, в тому числі ДГА, тестостерону, естрогену. І саме через це ми втрачаємо якість сексуального життя. Що таке спокусливий зовнішній вигляд? Це коли ми маємо достатній рівень феромонів. Феромони – це наше все. Це наша біохімія, це наша фізіологія, це наша привабливість. Це те, що ми секретуємо через нашу шкіру. Це месенджери, котрі ми посилаємо протилежному полу. Переходимо до запаху жінки. Якщо ми пам'ятаємо, що в чоловіка цілком залежить від їжі, і м'ясо непривабливо, подивимось, що впливає на запах жінки. Є 12 добровольців, які оцінювали свою привабливість. Вони носили спеціальні прокладки для пах протягом доби. Їм забороняли вживати певну їжу і використовувати дезодорант або контрацептив. І збирали зразки запахів. Далі ці запахи подарували 42 чоловікам задля оцінки, як, на їх погляд, цей запах. Вони їх понюхали і оцінили, що є тотальна різниця між запахом дівчат, котрі мають менструацію. Ці дівчата були оцінені чоловіками як ті, хто мають найінтенсивніший запах. І коли в них менструація, цей запах змінюється на гострий, відразливий, тобто він відштовхує. А навпаки, якщо є фолікулярна стадія, цей запах був найбільш привабливим. І це означає, що жінка знаходиться у фертильній стадії менструального циклу, і вона є привабливою для чоловіка. Тож запах жінки, він в більшому ступені залежить від стадії менструального циклу. Що ми можемо зробити задля підсилення запаху та феромонів? Ми розуміємо, що перш за все ми можемо підвищити рівень окситоцину. Це впливає на те, що ми бачимо у глазах нашої жінки. Якщо ми оцінимо рівні окситоцину у закоханих, ми розуміємо, що кохання, яке сталося тут і зразу, воно різко підвищує окситоцин. І ці почуття існують лише у тих, хто кохає себе, кохає один одного як перші дні, і повезло тим, хто має ці почуття протягом всього життя. Чому? Бо рівень окситоцину в сумці прямо корелює з інтерактивністю, взаємодією в парах. Це підвищує позитивний вплив, це підвищує бажання дотику один одного, це підвищує соціальну спрямованість, це синхронізує партнерські відносини, це підвищує позитивні вібрації, хвилювання щодо один одного. Це надає бажання та можливість зберігати ці стосунки. Тож саме окситоцин впливає на те, як ми почуваємо себе у стосунках протягом їх зростання. Сексуальне збудження та потяг у жінок. Вплив number one, найбільш головний, має тестостерон, як і у чоловіків. На цьому слайді ми бачимо, як впливає вживання сублінгвального тестостерону протягом часу у жінок. Що ми бачимо? Що протягом 15 хвилин тестостерон в сировості підвищується. Протягом 1,5 години тестостерон приходить до норми. Але далі відбувається магія. Від 3 до 4,5 годин наступає потужне генітальне збудження у жінок. Що далі? Це пов'язано з різким зростанням тестостерону, і досягнення максимального рівня тестостерону відбувається на протязі 4,5 годин. Як результат, між 3 і 4 годинами наступає пік збудження у жінок після сублінгвального використання. Йдемо далі.
ДГА, кортизол і ДГА. Цей тандем підсилює сексуальне збудження і бажання. Ви можете дуже чітко усвідомити, як справи у жінки з балансом гормонів, спитавши в неї, як в неї сексуальний потяг зранку. Бо знижене сексуальне бажання зранку – це завжди кореляція пряма із зниженим рівнем кортизолу. Зниження рівня кортизолу в слині під час пробудження через 30 хвилин і 60 хвилин. Зниження ранкового кортизолу в слині через годину після пробудження – завжди більш пологий рівень кортизолу протягом дня в слині. І на додачу це знижений рівень ДГА ранкової в слині. Все це буде призводити до суттєвого небажання жінки стосовно суттєвого потягу вранці. Тож ще одна ознака, як почуває себе жінка і гормональний баланс – це оцінка сексуального бажання зранку. Йдемо далі. Ми вже казали про меланоцит-стимулюючий гормон у чоловіків. Для жінок він має ще більше значення з точки зору сексуального бажання і збудження. Назва препарату бремеланотід. Зверніть на нього увагу. Цей препарат, котрий є на сьогоднішній день доказово впливаючи на сексуальність, і цей препарат, наскільки я пам'ятаю, вже є FDA-approved. ДГА. ДГА – потужна молекула, бо впливає не лише на бажання, а впливає на фантазії. Ви можете дати жінці невелику дозу ДГА, подивіться на слайд, і оцінити, як і на що це буде впливати. Мова йде про доволі велике дозування – 50 мг на день, і як це впливає протягом 4 місяців. Перш за все, це впливає на частоту сексуальних думок та фантазій. Це впливає на ступінь сексуального інтересу. Це впливає на рівень психічної задоволеності і сексуальності. Це зростає від місяця до місяця. І, кажучи по динаміці, порівняєте зелені стовпчики на прийомі ДГА з плацебо, блакитні стовпчики. Ви розумієте, що це істотно працює і працює стабільно на рівні потягу та бажання. Найбільш цікаво, що ці впливи ДГА має не лише протягом прийому, а й місяць після відміни препарату. Як впливає коригування гормонального балансу на анатомію жінки? Ми бачимо на слайді, що зростання рівня ДГА має істотний вплив на розмір клітору. Причому, якщо рівень ДГА достатньо підвищений, він впливає на адекватний розмір клітору, при цьому ще не буде гірцизму. Але якщо ми будемо бачити зростання більше, аніж потрібно рівню ДГА, це призведе до зростання клітору в розмірі, але на додачу буде є побічна дія, така як гірсутизм. Тож ДГА – це потужна зброя, але, як і все, має бути у адекватній дозі. Саме тому слід вживати ті дозування, котрі є відповідні для жінки, і найбільш просто їх коригувати, саме використовуючи ДГА в капсулах. Як покращити статевий акт коїтус для жінки? На слайді бачимо, що є найбільш потужна пара гормонів – естрадіол і тестостерон. Саме їх тандем підсилює коїтус у жінки. На слайді ми бачимо, що якщо у жінки є оваріектомія, тобто тотальна гістеректомія та двостороння сальпінгектомія, і це було 4 роки тому, то ми бачимо, як це впливає на баланс гормонів. Естрадіол, валеріат, комбінований тестостерон, нантат, в тандемі естрадіол-діанантат, використований внутрішньом'язово 1 раз на місяць. Навіть у таких жінок підвищує частоту коїтусу, оргазму.
особливо в тижні після ін'єкції. Питання, як підкращити оргазм жінки. Відповідь – один гормон. Я йому окситоцин. Це номер один гормон для покращення оргазму у жінки. Про що цей слайд? Підвищення рівня окситоцину призводить до підвищення суб'єктивної оцінки позитивної інтенсивності мультиоргазмії в жінки. Більш за те, підвищення рівня окситоцину призводить до підсилення скорочення м'язу анусів як в жінок, так і у чоловіків. Це те, що можна виміряти, і таким чином це не лише суб'єктивна оцінка, але й об'єктивна оцінка того, як саме окситоцин впливає на якість оргазму. Якщо ми кажемо про фертильність у жінок, то ми маємо розуміти, що ДГА – це потужний інструмент для підсилення саме фертильності. Метааналіз показує, що попереднє лікування ДГА призводить до підсилення адекватної можливості жінки бути мамою здорової дитини, і це впливає на репродуктивне здоров'я нації. Для українців це дуже важливо сьогодні, бо питання репродуктивності жінки сьогодні воно краєугольне. Бо саме через стрес жінки втрачають можливість бути матір'ю здорової дитини. І саме цьому слід перевіряти рівні ДГА у наших клієнток і підтримувати їх в нормальному рівні не лише задля якості сексуального життя, але й для можливості в майбутньому бути здоровою мамою здорових дітей. Подивіться на статистику. Попереднє лікування ДГА жінок, котрі раніше погано лікували на технології репродукції, саме ДГА істотно покращує ці рівні. В 1,9 рази зростає коефіцієнт живонародження. В 1,9 рази. В 1,5 разу зростає рівень живонародженості. І це дослідження метааналізу. Переходимо до окситоцину. Окситоцин – це гормон любові, перш за все, гормон безумовної любові матері до дитини, але не тільки. Це гормон любові і між протилежним полом. Як пам'ятаєте, продукція окситоцину відбувається у гіпоталамусі. Далі він після продукції в гіпоталамусі секретується задньою ділянкою гіпофізу і попадає у циркуляторне русло в кров. Як ви можете виявити візуальні, фізикальні ознаки дефіциту окситоцину? Перш за все, дуже просто. Це бліде лице, бліде обличчя. Немає рум'яну. Бліде обличчя. Ви бачите, що у Тірі навпаки рум'яна на обличчі, і це про те, що в нього адекватні рівні окситоцину. Ще одна ознака – це амімічне, беземоційне обличчя. Таке обличчя інтелектуала, так би мовити. Ця людина зазвичай каже, я краще буде одна, їй зручніше бути одною. І ви бачите, що це людина сама в собі. І навпаки, якщо ви бачите людину, котра усміхнена, котра комунікує, котра усміхнення реальною посмішкою, натуральною, швидше за все, в неї все добре з окситоцином. Якщо ж це скупа, несправжня міміка, то ви можете запідозрити, що в цієї людини знижені рівні окситоцину. Тож звертайте увагу на стан шкіри, чи є рум'яна, на те, яка посмішка, чи
наскільки ця людина комунікує з іншими, наскільки вона просто може сміятись, усміхатись з простих базових речей. Бо саме це є ознакою достатності окситоцину. Порівняйте дорослих з дітьми. Наскільки щирі, відверті, усміхнені діти, і наскільки інші люди, котрі старішають. Окситоцин, на додачу, може істотно знижувати відчуття тривоги. Це саме те, що не вистачає сьогодні кожному українцю. Нам не вистачає окситоцину, і ми важче приносимо цю жахливу ситуацію в Україні. Саме тому дітям краще, легше, але кожен з нас може бути таким самим, як наші діти, з точки зору рівня окситоцину. Давайте подивимось на те, як ми можемо коригувати рівень окситоцину і до чого це призводить. Якщо ми дослідимо вплив стресу на жінку, котра має адекватну і неадекватну рівень окситоцину в сиворотці крові, ми розуміємо, що набагато легше переносить стрес, серйозний стрес, та жінка, котра має адекватні високі рівні окситоцину. Якщо ж цих рівнів недостатньо, то стрес буде і жахливо впливати тут і зараз, і він буде мати більш серйозні наслідки впливу в майбутньому. Таким чином, окситоцин – це потужна зброя проти хронічного потужного стресу. Його можна назвати антиспрес-гормоном. Більш того, з розумінням Ертога, це один із ключових гормонів, який може бути позитивно впливаючим на плин хвороби на ім'я аутизм у діток. Є багато досліджень, котрі показують, як саме окситоцин впливає на рівень аутизму. Зниження окситоцину призводить до зростання цекінцевих розчин пептидів в сироватці. І навпаки, якщо ми кажемо про те, що окситоцин буде доданий до терапії, він буде впливати на покращений контакт And when you give them oxytocin you give oxytocin to autistic children, they improve the eye contact. They improve. Це впливає на можливість тримати зірковий контакт дітям з аутизмом. Він підвищує соціальну комунікацію. Він підвищує розуміння мови дорослих. Він допомагає в розумінні інших, розумінні думок інших людей. Він суцільно змінює хибні звички у діток з аутизмом. Він знижує повторювальну поведінку, він знижує потребу, що сказати, перезапитати, він знижує ризик самоушкодження, він знижує повторювальну ситуацію з доторкуваністю самих до себе. Less self-injury, less touching themselves, they will touch others easier. And interesting is to know is that oxytocin also is beneficial for the heart. It decreases heart Цікава історія про те, що сумуючи, окситоцин також дуже ефективний для нашого серцевого м'яза. Давайте подивимось на те, як окситоцин впливає
на серце як кардіопротекторний агент. Він знижує ризик аритмії, він знижує ризик інфаркту міокарду у тварин, він знижує реальні проблеми із серцевим м'язом. Тож це доцільно кардіопротективний препарат. Навіть при вживанні фізіологічних доз у тварин. Для людин це плюс-мінус 6 міжнародних одиниць або сублінгвально, або 16 одиниць інтраназально. Таким чином, терапія окситоцином, вона важлива. Причому слід зазначити, що вона починається не з терапії препаратом, а з тим, як ми можемо впливати на наш мозок, який є продукуючою субстанцією цього гормону. Перш за все, це гіпноз. Далі це медитація. Далі це відчуття оточення, це читання, це перебування на природі, це насолода оточуючою середою, і це вже впливає на рівні окситоцину. Переходячи до супlemентації, то ми можемо подивитися на те, які це можуть бути шляхи. Якщо сублінгвально, то 5 одиниць на добу. Якщо інтраназально, це 8 одиниць на добу, 1-2 рази на день. Що максимум 3 дози на добу. Далі декілька кейсів, пацієнтських кейсів. Тілі розповідає про те, які книги доцільні до вивчення терапії гормональної корекції. Перша з них – це про те, як можна повернути час назад стосовно зовнішності, стосовно якості зору, слуху і так далі. Друга книга – це потужна книга, котра є настольною біблією у нас у кожного лікаря в нашій системі. Далі є простий атлас, котрий дозволяє навчитись бачити ознаки дефіциту і проциту гормонів. І нова книга Ертога «Тестостерон для реального джентльмена». Тірі запрошує до навчання на його курсах. За даним QR-кодом ви можете знайти декілька сотнів курсів, 70 модулів і 9 програм. Це те, в що є сенс вкладати час і гроші, бо це те, що впливає на якість вашого життя, на якість життя ваших близьких і, звичайно, ваших пацієнтів. На слайді бачите, які є тематики курсу: ковід, хронічне запалення, антиейджинг, жіночі гормони, хронік фатіг, вигорання емоційно-фізичне, терапія, стероїд і так далі. Є декілька блоків курсів, котрі він пропонує взяти. Є курси по корекції гормонів, є курси по психосоціальній адаптації осіб, що дуже актуально сьогодні в Україні в реаліях нашого часу. Є питання довголіття, є питання сексуальності. Це поглиблена інформація, котра сьогодні була обзорною. Далі вона може бути більш глибокою. Кардіо і цереброваскулярні захворювання
І, звичайно, питання зайвої ваги. Бо не лише Оземпік коригує зайву вагу. Також ТВ запрошує українську спільноту до Global Age Management Academy, де ви зможете знайти його курси перекладом на російську та українську мову. У розділі «Спеціалізація» дуже проста інформація степ-бай-степ від діагностики до коригування гормонів. У розділі Level Up ви знайдете лекції Тірі Гертога, котрі присвячені різним тематикам. Найближчі івенти, де ви зможете побачити Тірі, це конгрес в марті. Він буде в Баку. Це буде потужний івент, котрий буде присвячений різним аспектам гормон-коригуючої терапії. Головна секція «Як прожити довше із корекцією гормонального балансу завдяки гормону росту і IGF-1». Він буде 16 березня. Символічно це ще й день народження. І 17 березня «Як прокинутись шаманом, яким ви можете стати». The info vivalavidacongress.com that you need to click on. Viva la Vida. Детальна інформація з цього приводу можна знайти за посиланням Viva la Vida, Конгрес Баку. Далі, 5-й місяць, дата 18-та, Конгрес надпотужний в світі A4M. Він відбудеться у Флориді, Орландо. Перша лекція «Здоровий спосіб життя», друга лекція «Саплементи, вітаміни, мінерали, нутрієнти та раціональне харчування». Третя тема «Гормональна коригуюча терапія завдяки використанню саплементів, яка може і має впливати на рівень хронічного запалення». Детальна інформація з цього приводу на сайті A4M. Також буде вебінар. Він буде присвячений топічному мелатоніну, котрий має потужний антиейджинговий вплив на стан шкіри. Наприкінці осені, 17-18 число, ви можете знайти конференцію в Мехіко. І в грудні фінальний конгрес, котрий буде 14-16 числа у Лас-Вегасі. На слайді ви бачите партнерів Тірі, котрі допомагають йому в його роботі. Це і лабораторні служби, і компанії Compounding Pharmacy, і таке інше. Детальну інформацію з цього приводу можна знайти на сайті доктора Тірі, Hertog Medical School, і є контакт офісу. Також за QR-кодом ви зможете знайти спеціальну пропозицію стосовно додаткової знижки 15-20% на ці два курси доктора Тірі. І це скажу, що з такого QR починається нове життя в лікарі превентивної медицини. Дуже раджу тим, хто ще не знайомий з його курсами, придбати хоча б перший, другий, зрозуміти, що перше, другого, після другого вже немає запитання, чи купити їх всі. Бо є бажання купляти, навчатись, купляти і навчатись. No, I don't know. Follow this. I don't know. Well, okay, I don't know how to do it. Вже доволі пізно в Києві 10:10. Вдячні, що ви зараз з нами. Зараз з нами 5000 лікарів з усього світу, і в тому числі є українські лікарі. Минулий вебінар, котрий Тірі люб'язно робив безкоштовно для українців, ми були третьою країною по кількості з усього світу. Лише уявіть, третя за обсягом аудиторії була з України.
Це показує, що саме в Україні спільнота ейдж-менеджерів, фахівців новітньої медицини, вона інтенсивно зростає. І сьогодні, вірогідно, з 2000 учнів, учасників, є істотна кількість українців. Доктор Майкл – це колега Т'єрі, він із Сполучених Штатів. Доктор Майкл розповідає про беламонтаїд, котрий є FDA-approved препаратом. Це потужна зброя для покращення сексуальної привабливості, лібідо. Well, it really depends. You know, usually a half an hour, 45 minutes before. Питання, коли слід використовувати препарат як ін'єкцію, відповідь краще за 30-45 хвилин до потенціального статевого контакту. You know, and again, I think Це some доволі цікавий препарат, заслуговуючий на вашу увагу. where others find the concept of a PRN type medication or as needed much more challenging. What So do you in mean by contradistinction, PRN? as needed. So Oh, yeah, okay. it is not a chronic medication as opposed to something Цей like препарат використовується не постійно, він використовується за потребою. Flibanserin is taken chronically every single day. So you're always ready and it has to be taken on a Найкраще regular варіант basis. використовувати його щодня, щоб ви були готові до статевого контакту щодня. The other issues that are involved in terms of the relationship, in terms of the interaction as well. So that's kind of the Потужний feedback. препарат, він впливає на сексуальну якість життя, на можливість і готовність до нього. It can work for several hours thereafter. So, and again, remember, Препарат діє декілька годин після використання. there has been some challenges with some of the adverse events, nausea and vomiting. So if you При цьому дозування завищено – це проблема, бо буде або нудота, або блювота. Тож при дозування не радиться. Ім'я препарату Вайлізі. Я розумію, що після конференції буде посилання на офіційний сайт. Ви можете знайти його легко в Google пошуку за ключовим препаратом. Це моланоцит стимулюючий гормон, котрий займає особливе місце серед інших препаратів для гормональної коригуючої терапії. Right? Yeah. So if you increase orgasm and orgasmic response or intensity or frequency, you're going to increase desire. Yeah. And if you increase Для жінок desire, це важливо, бо це дуже цікавий круг. Спочатку він підсилює бажання, потім він надає адекватне задоволення. Адекватне задоволення народжує нове підсилення бажання. you didn't mention, and I'm sure you mentioned it in other lectures, is this concept of nitrates and nitric oxide and how important that nitric is oxide. to overall general health and wellness. And we know that, you know, as a person ages, you know, the nitric oxide that's naturally made in the body, you know, over 40, it falls. We have the decreased ability to produce a nitric oxide pathway, very, very important for vasocongestion, very important in a whole variety of other facets. Remember, nitric oxide acts as a neurotransmitter in the brain. It releases oxytocin, the LHRH, which is really important in modulation. So It also I think releases nitrate- oxytocin. Yes, Nitric of course. Wow. Yeah, and that plays into that. So nitrates, I think, is very, very important. There's some discussion about this precursors, right? You know, using arginine or L-citrulline,
but our ability to break those down decreases. So you have to kind of bypass that and use really nitrate supplements, nitrites, and to nitric oxide. And whether it's from your diet or from supplements, I think it's really important, and really realize that there's a variety of different changes that have happened recently, right? And I think, you know, you need between about 300, 400 dietary nitrates a day to see the impact. And we don't really eat that much. And again, many of the soils in the United States, there was a lot of studies that were done that they removed the nitrates. And so you're not getting the same amount from your diet. So supplementation with nitrates are also something to think about as well. What dose and what sort of product would you give, and how is it given exactly? The nitrates. Well, the exact dose, I think, you know, you really have to, you know, I would get back to you with the exact dose of recommendations, but I think, you know, you're taking it on a daily basis. And I think, again, it works in conjunction for men, you know, if they're on PD-5 inhibitors, you can see the additive effects of the medications like is it a capsule or a tablet, or what is it? Yes, it is a tablet. And one of the, I mean, there is an organization that I like very much so, and they have a test, a saliva test that actually works as well. So, you know, most of them, it's very interesting because when I was tested myself, I was deficient in nitrates and I didn't even realize it. And you can really notice a difference once you use these in combination. So I think one of the other things that I think is quite important to remember is that it's a layered effect, right? That what that means is there are so many ways, you know, to help, you know, sexual function. And where do you start and how do you layer it? Some people, I don't really believe in what I would say, you know, the cluster. The cluster is we give everybody everything right away and we kind of just hope what works. I think that it's really important for you to layer effects. So I certainly believe that we should, you know, look at estrogen and testosterone. Oxytocin certainly very critical. Then we add in things gradually and see how people respond. I'm not one for giving everybody everything all at once and then seeing how it works. No, right? that makes sense, because the patient also has to learn from the products. The doctor also has to learn how his patient reacts. If you have too many products, you don't know what's really happening. Right. If we go back to those nitrates, is that something you take sometimes or you take it every day? No, you would take it every single day. And then you increase the dose when there's sex, or not necessarily? You can take a supplemental dose, but again, this is really on overall, you know, so, you know, it's a dietary nitrate blend. I mean, it is there, you're taking 2 capsules or depending on the brand. Прошу пробачення, у нас проблеми з зв'язком і світлом. Запитання, чи приймати препарат щоденно чи періодично? Є прохання приймати препарат щоденно. Яка частина дня неважливо, можна зранку. Чи слід підсилювати дозу під час або напередодні статевого контакту? Це не обов'язково, бо він впливає протягом всього дня, але додаткові дози задля підсилення можуть бути застосовані. Sometimes you can't plan when you're going to have sexual activity. Best plans may not always happen. So again, Кращий план – це бути готовими щодня. І є сенс щодня приймати препарати для коригування балансу гормонів, такі як тестостерон, ДГА, окситоцин. І тоді, приймаючи їх щодня, ми не маємо потреби використовувати щось додатково напередодні сексу, бо ми щодня готові. В цьому відмінність превентивної медицини від тушіння пожарів, що превентивна медицина призводить до
стабільного очікуваного результату, який ми розбудовуємо протягом декількох місяців, років, але далі це працює щодня на нашу якість життя. So I usually say to my female patients, please take it before really. Є різні питання, що блокує сексуальність у жінок, яка роль прогестерона. Тірі не прихильник використання широко прогестерону. Для цього є певні лімітування, і про це детально є в його курсах. Чи впливає серотонін чи 5-HTP на сексуальне бажання? The big issue, progesterone causes sleepiness. So again, for women who are on hormone therapy, who are on estrogen and progesterone, you tell them after sex, right before bed. And again, remember that for some women, progesterone has a very, very bad negative effect on mood. And some У women... деяких жінок прогестерон має дуже негативний вплив стосовно статевого потягу. Але це не в кожної жінки. При цьому прогестерон реально може визивати депресію і небажання статевого життя. Рівні серотоніну – важлива річ щодо статевого потягу. And they negatively affect sexual function. Таким чином, інгібітори серотоніну мають серйозно впливати на сексуальне бажання, на можливість мати оргазм. Viagra, sildenafil, in women who have SSRI-induced sexual dysfunction can reverse that. So again, a low dose. Цікаві дослідження стосовно використання класичної фарми, лівітри Viagra, як вони впливають на жіноче здоров'я. So it's really a serotonin modulator. And when serotonin is out of, I would say, out of balance, I think it's quite important to recognize that you can go one way or the other, that you can have depressive symptoms, you can have changes in desire. And again, regulating that, I think, is very, very important. And flibanserin is the medication. In addition, there was some other studies that were done from a smaller company, which was looking at combination medications, right, of testosterone and agonists or antagonists, looking at different types of libido. You can have anxious lowered libido, where you are more anxious, and then using an antagonist or an agonist might be helpful in that situation as well. So combination medication, and I'm not really sure where they are in terms of their study, but again, I think the difference for me, I have worked in the male field and certainly more entrenched in the female field, is that the aspects of sexual function for women are much more dynamic, and there's more multifactorial issues. As you mentioned in your lecture, relatively simple to give a man an erection, give him motivation, give him drive, and what have you. I think the challenge that may happen for women is you may have a woman who's very replete with hormones, and she's wonderful with her testosterone and her estrogen, and she's on oxytocin, and she's doing very well. When she's alone, she may be sexual, but when she's with a partner, it may be a problem. So again, I want to reiterate the concept of the whole psyche, right? Remember? Yeah. And that's why I love the concept of the shaman in you. The biopsychosocial, the brain is super important in terms of helping regulate that. So we have women, and even more than the brain, I would say the soul, the spirituality. There's a little joke about this problem with women that is maybe not a problem, because apparently there are solutions, is that when an Italian man comes at home,
he goes, he's real macho, he's beautiful, and he sits before the TV and he does nothing. On the contrary, so he doesn't have much sex because his wife is not attracted to him. On the other side, the ones who have the most sex in Europe are Austrians, and Austrian are Germans. And when they come home, the first thing they do, well, what can I do to help you? Can I bring the kids there? And they have actually more sex. I tried it myself, and it seems what triggers the best is to help hang the laundry. You know, you hang the laundry, really, Right. that a man wouldn't do because it's, but that works very well to stimulate libido, my partner. Right. But again, And, you understand, right? The biggest adverse issues are privacy, time, fatigue, yes. life management issues. And we'd like to think that relationships are liberal and equal, but if you look throughout the course of history and even in different societies, women are still the caregivers of children, the cookers, the cleaners, they work in the home, out of the home. And then at night, they're expected to like wave a magic wand and become a seductress. Yeah. And very often fatigue and stress supersede and can squelch a great hormone evaluation. Right. Yeah, and men need to know that they need to help their woman also at wife do their part of the work. You're not just the hero, the macho who's the best. That's not true. It's a teamwork. Good. You also are trying. You give pine bark or fenugreek, I think, plant extracts that helps. How does it help? Or when do you give it? Do you give it also constantly, or do you give it then occasionally? There are a whole variety of different kind of supplements that are really separated from the others. I think that it's really important to examine the evidence when you're thinking about a combination of supplements. There is one that I've been involved with in terms of clinical study. It does have pine bark in it. It is for overall sexual satisfaction. And again, layered effect. Sometimes women aren't ready to go on testosterone, but they want to start with a over-the-counter supplement, and this might be helpful. Same thing with fenugreek. Fenugreek modulates estrogen and testosterone. So again, the fenugreek modulates estrogen and testosterone, may give you a little bit of a boost. And then if you're talking about the compilation that has the pine bark, that might work by the nitric oxide that we talked about earlier pathway in terms of vasocongestion, vasodilatation, increased engorgement, increased arousal. And again, you know that if you improve arousal, you have more conscious awareness of your responsivity. Another thing that I wanted to mention also is I'm working on a very exciting new project, and it kind of interrelates with what you're talking about in terms of oxytocin. This is a really novel product for women. It's topically applied to the nipples, and it really causes slight contraction of the nipple areolar complex, which results in increased oxytocin. And I did the first trial in my office. It was actually a randomized sham-controlled trial, and we showed that women who applied this to the nipples had improved responsivity in their FSFI. So they had increased arousal, increased orgasm, stronger orgasm, what have you. So again, remember the intricacies of the interrelationship of testosterone, estrogen, oxytocin, and there's so many more, right? That we don't even have time to talk about today. This topical, is that oxytocin, or is it something that makes them release oxytocin? No, it's a topical over-the-counter product that causes contraction. It's not oxytocin, but it is something that causes contraction of the smooth muscle, which stimulates the release of oxytocin. And it's something you take occasionally, or again, every day? You can take that regularly, or you can take it as needed. You can take it about 30 minutes. Yes, 30 minutes before anticipated sexual activity. Okay, that's good. What would be the advice you would give to a person who has a problem with her or his sexuality and goes to a doctor?
should he just ask, help me, or is there specific questions he should ask to see if the physician is the right physician? And well, what I always say is you need to build your healthcare team carefully, right? And just because somebody is a self-proclaimed expert doesn't mean that they're really an expert. So do your research. I also think it's very important with your first interaction with the clinician. I always say you have 2 ears and 1 mouth. Your clinician should listen twice as much as he speaks or she speaks. So I think that's really important to partner with somebody. And really, again, we have all these teamwork. different things in our war chest to treat sexual problems, and we have to do what I would call precision medicine. Really tailor the treatment to what is conducive for the patient. And there's a lot of different facets that are involved in decision making, right? Shared decision making, very important. Some women are very, very scared. We didn't talk about this, and we probably, a whole other lecture could be about the concern of hormones and breast cancer, or the concern of hormones and the adverse events. That's another layer that we didn't talk about. A lot of women want hormones, but they're completely fearful. So if you prescribe them, they're not going to use them, right? So again, tailoring your treatment to what the patient's needs are. Some women come in and say, hit me with everything. I want to feel better. I'm not worried. Other women are very anxious and they want to go very slow and layered. So really a personalized approach is very, very important. Good. Now what I propose is we're going to answer questions, and I'll try to find also questions that you in priority could answer. Maybe the first question is DHA, a patient whose DHA is very low, SHBG very high, and the patient is a 30-year-old woman. Sensation of loss of libido, fatigue, enormous hair loss, skin aging. Do we treat with DHA and testosterone to a person who has enormous hair loss, that's scalp hair loss? I would say no, because DHA and testosterone will increase that. You need to give to a 30-year-old woman estrogens and progesterone first, and then you can add some testosterone or DHA. So not without female hormones. What is your opinion, maybe? No, I would agree with you completely. Now, I would agree. Here's a question that I think I cannot answer and you cannot answer. What is the right value of melatonin-2 in serum for men? I think it's not checked in lab, so you cannot know. It's yeah, that's what about azoospermia? Is it possible to reproduce spermatozoids? So I mean, it means if a person has azoospermia, is it possible to make spermatozoids reappear? I showed a slide with growth hormone, but what is your experience? Have you had experience with azoospermia, or that's not the sector you're working in? That's currently not the sector, but I think that's really important when you're talking about giving men hormones and testosterone, that you talk about the potential issues related to the effects. And what I find is very often that they're not appropriately consented. So I think that's an important point to bring forward. You mean the fact that if you give high dose of testosterone, decrease spermatozoid formation or production? Yeah, but there's many things is that usually when the spermatozoid production decreases because there's too much conversion of testosterone to estradiol, and it's estradiol that blocks FSH, which is the main hormone of the pituitary gland to stimulate spermatogenesis. So we're very attentive not to have high estrogens because it has a lot of side effects, and that makes it better for the sperm of a man. Well, this is a general question. Maybe you can answer that. Is erectile dysfunction normal after the age of 60? I think many physicians say that to their patients. But Les physiciens disent ça à leurs patients, mais quelle est votre opinion? Je veux dire que même pas 60, après 40, c'est vraiment une descente après l'âge de 30 ans. Il y a tout le vieillissement du corps, vous avez plus de responsabilités. Donc, ce concept de cette notion de normal, je ne l'utilise jamais ce mot quand je parle aux patients. Ce sont des choses qui sont en cours, qui évoluent. Même quelqu'un qui a
18 ans, on peut avoir la dysfonction érectile pour différentes raisons. Donc, les causes auxquelles nous ne pensons pas, par exemple, si un homme boit 1 litre de lait de soya, il va avoir une dysfonction érectile. Donc, il y a beaucoup de choses qui sont faciles à améliorer, mais il faut juste les connaître.